Перед врученням подарунків родини загиблих захисників разом із працівниками Карітасу та священниками помолилися. До молитви приєднався також архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Господи, упокій душі наш герою, ті вітане життя за Україну. Матір загиблого добровольця Олександра Саєцького Марія каже, у її сина лишилося двоє дітей. Ці подарунки вона передасть їм. Він дуже добра дитина була, айтішник. Пішов добровольцем. 3 березня пішов і 13 травня загинув. Загинув в Донецькій області. Дружина загиблого військового Ганна Костишина із Васильківців за подарунками приїхала із двома дітьми. Ми дуже вдячні, що є такий проект, і вони нам дійсно дуже потрібні. Так як ми втратили тата, чоловіка, для нас це дуже важко. Ми лишилися самі. Він від 14-го року воював. Він прийшов в АТО, все добре. З перших днів війни, як почалося, він пішов воювати. І 5 вересня він загинув. Він дуже добрий був чоловік, тато. Для родин загиблих героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни з 2014 року і дотепер зібрали приблизно 400 пакунків, розповів директор Тернопільського Карітасу Роман Загородний. За його словами, придбати ці подарунки допомогли благодійники із-за кордону. Діана Качуровська, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.